першого завдання, але здоров'я людей, які сьогодні знаходяться в місті, кожного дня звертаються до лікарів. Треба робити все можливе, щоб умови були сучасні і надавалася якісна допомога. Зручно. Ти бачиш чоловіка, і він тебе побачив, вже не висовуєш себе там кошечки, ти глядаєш десь там. Дуже приємно, і пацієнтам дуже це сподобається. Дуже сподобається.